Ми зараз постійно йдемо із часом в ногу, так би мовити, да? І наразі вже продумуємо питання щодо встановлення додаткових камер фіксації правопорушень правил відповідно дорожнього руху. Тому що вони показали себе у місті Києві дуже ефективними. Ми розуміємо про те, що наразі ми вже завершуємо ремонт траси М03 Київ-Харків-Довжанський у межах міста Полтави. Розуміємо про те, що враховуючи якість нову цього дорожнього покриття, напевно, там буде питання із швидкісним режимом. І ми будемо планувати встановлення там відповідно такої камери, тим більше, що за програмою частина коштів, якщо камера встановлення на дорогах органу місцевого самоврядування, іде до органу місцевого самоврядування.